Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про роботу гарячої лінії у міграційній службі та актуальні питання громадян щодо паспортів. В гостях нашої студії – виконувачка обов'язків завідувача сектору інформаційної підтримки громадян управління організаційно-аналітичного забезпечення Головного управління Державної міграційної служби у Дніпропетровській області Вікторія Пешахонова. Вітаю вас. Доброго дня. Знаємо, що Головне управління Державної міграційної служби в Дніпропетровській області створило сектор інформаційної підтримки громадян, який тепер здійснює консультування та інформаційну підтримку населення всього регіону Дніпропетровської області. Тож тепер телефонів гарячих ліній у територіальних підрозділах міграційної служби більше немає, чи вони все ж є, але не так працюють? Так, наразі телефонів у наших підрозділів більше немає. Раніше, під час оформлення заяв анкет, працівники здійснювали одночасно і оформлення документів, і консультування громадян по телефону. Звичайно, це було незручно як для співробітника, у якого безкінечно лунали телефонні дзвінки, так і для громадян, які хотіли, щоб їх уважно вислухали, надали вичерпну консультацію. Тому задля максимального поліпшення комфорту надання послуг та враховуючи те, що в нашій країні другий рік поспіль триває війна, було створено сектор інформаційної підтримки громадян. Тим паче, що питань до міграційної служби виникає набагато більше, ніж раніше. Зараз в нашому секторі працює 3 досвідчених співробітники. Нас ніхто не квапить, нам ніхто не заважає. Ми можемо приділити увагу стільки це потрібно громадянам. Ось так. На зустріч громадянам такі, можна сказати, зміни відбулися, так? Так. Пані Вікторіо, а скільки от дзвінків в середньому надходить на телефон гарячої лінії за день від громадян? Щоденно, окрім вихідних днів, на телефон гарячої лінії надходить від 80 до 100 дзвінків. З початку року ми вже прийняли майже 7 тисяч звернень громадян. 7 тисяч. Велика кількість, і звернення різні, так, і питання всі так, актуальні. От які найбільше питання турбують громадян, от найчастіше, з чим вони до вас звертаються? Громадяни звертаються до гарячих ліній Головного управління міграційної служби нашої. Найчастіше це перелік документів для оформлення паспорта громадянина України, точніше ID-карти, та коли звертатись для його обміну. Перелік документів, якщо втратив ID-карту, то який буде штраф? Чи може громадянин мати 2 діючих закордонних паспорта? Чи необхіден закордонний паспорт новонародженій дитині? Що робити, якщо не звернувся в місячний термін за вклеюванням фотокартки по досягненню 25-45-річного віку, чи обов'язково необхіден обмін на ID-карту? Звичайно, це питання громадянства, як набути громадянство України. Дуже багато питань для іноземців. І також питання, які взагалі не стосуються міграційної служби. Бувають і такі, так? Так, звичайно. Пані Вікторія, останнім часом законодавство у сфері міграції поступово змінюється, ми за цим слідкуємо. От що змінилось із процедурою документування громадян в Україні? Так, законодавство змінюється, і останні зміни були в березні щодо документування громадян України паспортом громадянина України. І на сьогодні ця процедура для громадян стала більш легкою. У квітні були зміни для оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Вони стосуються незначного збільшення вартості адміністративного збору за оформлення документів. Тепер термін виготовлення 20 робочих днів коштує 958 гривень, 7 робочих днів – 1598. Зросли, так, адмінзбори? Так, зросли, ну… Зрозуміло, дякую. Незначно. А чи є у змінах законодавства такий пункт, який цікавить зараз більшість чоловіків? Тобто, чи необхідний дозвіл ТЦК для оформлення чоловіку закордонного паспорта?
Наразі дозволу такого немає, ну, взагалі не передбачено. Перелік документів для оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон затверджений постановою Кабінету міністрів від 7 травня 2014 року, у якому передбачено це паспорт громадянина України, свідоцтво про народження для осіб, які не досягли 14-річного віку, квитанція про сплату адміністративного збору та ідентифікаційний номер за наявності. Серед перелічених документів немає довідок від ТЦК чи інших органів. Такої вимоги немає. Так. Дякую, зрозуміла. Ну і зараз в Україні чимало внутрішньопереміщених осіб, і за кордон виїхало багато наших громадян. Тож актуальним є питання, чи є сьогодні можливість оформлення документів за місцем перебування особи в Україні, і де та як це можна зробити, перебуваючи за кордоном. Кожен громадянин України може звернутися для оформлення чи пересилання паспорта громадянина України чи паспорта громадянина України для виїзду за кордон до будь-якого територіального підрозділу міграційної служби по всій території України. Якщо необхідно звернутися за кордоном, то це до дипломатичних закордонних установ України або до сервісних центрів ДП «Документ». Звертаємо увагу, що пересилання виготовлених документів в межах області між підрозділами не проводиться. Пані Вікторіо, а чи можна зараз продовжити термін дії закордонного паспорта і внести інформацію про дитину до закордонного паспорта одного із батьків? Як це можна зробити? Продовжити термін дії закордонного паспорта та внести інформацію про дитину можливо у разі термінового виїзду за кордон, пов'язаного з лікуванням від'їжджаючого. Терміновим виїздом за кордон особи, яка супроводжує тяжкохворого, та у зв'язку зі смертю близького родича, який помер за кордоном, за наявності підтверджуючих документів. Також у разі, якщо у територіальному органі чи територіальному підрозділі відсутні технічні можливості для оформлення паспорта засобами єдиного державного демографічного реєстру. І знову ж ми наголошуємо, що в нашій області такі можливості наявні для оформлення документів. Дякую. Тоді логічне питання, чи можна оформити паспорт громадянина України для виїзду за кордон саме новонародженій дитині? Так, звичайно, в нашій країні кожен громадянин України має право на оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Дітям до 16 років термін видачі документу видається на 4 роки, з 16-річного віку на 10 років. Дякую. Пані Вікторіо, чи є дійсними зараз паспорти для виїзду за кордон, термін дії яких продовжено у 2022 році? І чи дійсні паспорти для виїзду за кордон батьків, до яких внесено інформацію про дітей? На законодавчому рівні закордонні паспорти, до яких термін дії яких продовжено та до яких внесено інформацію про дітей, є дійсним протягом дії воєнного стану в країні та рік після його закінчення. Але ми рекомендуємо нашим громадянам за можливості здійснювати обмін паспортів на нові як для батьків, так і для дітей. Такі рекомендації є, варто дослухатись, так? І ще одне актуальне питання, от як здійснюється вклеювання фотокартки у паспорт, якщо перебільшили місячний термін для звернення до міграційної служби, і чи обов'язковий обмін цього паспорта на ID-картку нині? Якщо день народження 25-45 років випало на термін дії воєнного стану в країні, то ці терміни можуть бути порушені. Тобто обмін на ID-карту, він не є обов'язковим, а здійснюється за бажанням заявника. Але слід зауважити, що паспорт, до якого не вклеєно фотокартку по досягненню відповідного віку, є документом, що посвідчує особу та підтверджує громадянство України та підлягає обов'язковому обміну в 30-денний термін після закінчення воєнного стану в країні.
Ось такі відповіді на нагальні актуальні питання. Ті ж самі, що до вас не надходять на гарячі лінії, сьогодні роз'яснюємо у нас в ефірі. Дякую, що допомагаєте знайти ці відповіді. І чи телефонують вам за консультацією з інших областей, скажіть, будь ласка? Так, дуже часто телефонують і не тільки з інших областей, а й за кордоном. Далеко не у всіх областях телефони гарячих ліній мають безкоштовний мобільний номер телефону. Тому люди телефонують нам. В нашому секторі інформаційної підтримки громадян працює два телефони гарячих ліній. Безкоштовний 0800 504 874 та міський 056 720 30 17. З-за кордону найзручніше телефонувати саме на міський номер телефону. Пані Вікторія, повертаємося до паспортів, питань актуальних. От, наприклад, чи може бабуся по довіреності отримати паспорт для виїзду за кордон онучці чи онуку, якщо мама подавала документи для оформлення закордонного паспорта, а зараз виїхала за кордон? Постановою Кабінету міністрів передбачений порядок надання документів для оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон, у якому зазначається, що один із батьків, опікунів, піклувальників, який подає документи на оформлення закордонного паспорта, може у письмовій заяві, написаній власноруч, визначити іншу особу, іншого із батьків, опікунів, піклувальників, чи повнолітнього сина чи дочку, брата чи сестру, діда чи бабу на отримання готового закордонного паспорта на ім'я особи, якої він оформлювався. До 16 років. Якщо дитині виповнилося до 12 років, вибачається, якщо випало від 12 до 16 років, то її присутність разом з уповноваженою особою є обов'язковою. Також, якщо заявник під час оформлення документів не написав дану заяву про визначення уповноваженої особи, отримати паспорт можна по довіреності, засвідчені в установленому порядку. Дякую. А як на сьогодні здійснюється прийом громадян у підрозділах міграційної служби? Мається на увазі, чи це жива черга, чи треба електронну чергу записуватись якось? Наші громадяни можуть звернутися до будь-якого підрозділу міграційної служби по всій території України, як в порядку живої черги, так і скориставшись електронною чергою. Щоб зареєструватись в електронній черзі, треба зайти на сайт міграційної служби, в електронний сервіс «Електронна черга». Там здійснити реєстрацію. Підтвердженням є смс-повідомлення, яке надходить на мобільний телефон з датою, номером черги, часом, коли необхідно. Дякую. Тобто існують два варіанти черг, так? Так. І жива, і електронна можна використовувати. А от для отримання готових документів також треба реєструватись, електронну чергу ставати чи не обов'язково? Ні, цього не потрібно робити, це навіть не передбачено. Видача готових документів здійснюється лише в порядку живої черги. Дякую. А як здійснюється оплата послуг зараз? Сплатити адміністративний збір за виготовлення документів можна у відділенні банку, можна у приміщенні міграційної служби в терміналі за допомогою QR-коду чи PayPass, а також скористатися електронним сервісом «Платіжні реквізити». Дуже часто люди думають, що користуватись сайтом – це дуже складно. І вони телефонують нам, ми супроводжуємо їхні дії в телефонному режимі і допомагаємо зареєструватись в електронній черзі і здійснити оплату. За що ми маємо дуже багато відгуків від громадян на нашому сайті міграційної служби, в розділі, саме щодо роботи гарячих ліній. Дякую, так, що допомогли вам їм розібратись і знайти відповідь на їхні питання щодо отримання паспортів. А от як дізнатись стан виготовлення паспорту? Це теж можна на сайті, чи телефонувати, чи приходити безпосередньо фізично треба? Це можна дізнатись на сайті. Розділ, точніше, електронний сервіс «Перевірка стану оформлення документів». Тут також ми дуже часто супроводжуємо дії громадян, тому що вони поспішають, вводять невірні дані, і їм статус надається, інформації не знайдено. За нашої підтримки нам все вдається. Ось так. Дякую. Чи часто вам ставлять питання щодо графіка роботи і адрес розташування територіальних підрозділів Головного управління Державної міграційної служби в Дніпропетровській області?
Так, дане питання звучить дуже часто, я б сказала, це, напевно, 70% всіх наших дзвінків. І вони найчастіше надходять від вимушено переміщених осіб, які погано знають наше місце, місто. Вони говорять, я знаходжусь на такій-то вулиці, до якого підрозділу мені краще підійти і на якому транспорті доїхати міському. То тут у нас є дуже досвідчений співробітник, який все життя пропрацював у міграційній службі, і він знає, як раніше називалися вулиці, в якій адміністративній будівлі знаходиться підрозділ, на якому громадському транспорті доїхати. Такий тому гід, який так може прокласти весь шлях, так, громадянину до служби. Як реагують громадяни на те, що під час сигналу повітряна тривога не здійснюється приймання громадян? Я б сказала, що від громадян це звучить не як питання «чому», а як обурення. І я хочу пояснити. По-перше, працівник міграційної служби – це посадова особа, яка керується наказом головного управління Державної міграційної служби у Дніпропетровській області від 12 березня 2022 року, в якому зазначено, що під час дії сигналу повітряної тривоги припинити роботу підрозділів та спрямувати працівників та відвідувачів до найближчого укриття, не нехтувати особистою безпекою. І по-друге, ми розуміємо, що ми в нашій країні другий рік поспіль триває війна, і ми звикли жити в умовах війни. Дехто відпросився з роботи. Дехто приїхав у відпустку, є громадяни з дітьми, є похилого віку, які не хочуть втрачати свій час і прямувати до укриттів. Вони говорять, прийміть хоча б дітей чи ту бабусю, наприклад, і не розуміючи, що працівник не може взяти на себе відповідальність за життя іншої людини. Тому просимо всіх так дбати про свою безпеку в першу чергу. Адже... І хочемо наголосити, що електронна черга, вона не скасовується. Вона переноситься після закінчення повітряної тривоги, і громадяни приймаються в порядку черговості. Хочеться звернутися до всіх громадян. Давайте будемо взаємовічливими і з повагою та відповідальністю ставитись до власного життя та до життя кожного українця. Дякую. Пані Вікторія, підсумовуючи все сьогодні вами сказано, можливо, кілька порад дасте громадянам, які нас слухають, бачать щодо звернень до Державної міграційної служби. Ну, які поради? Поради у нас можуть бути не соромитись, телефонувати. Зараз у нас дуже багато вільного часу. Висловити свою думку, щоб вірно отримати консультацію. Ну, в принципі. Користуватись сайтом, адже там багато підсказок. Користуватись сайтом, так, не поспішати, там все є. Але ж в той час і не телефонувати, не то, щоб не телефонувати. Телефонувати, звичайно, але інколи люди телефонують, коли біжать там по вулиці, наприклад, так, або в громадському транспорті. Їм незручно записати там те, що ми говоримо, або скеровуємо там до іншого, за іншою темою. Тому обирати зручний час, щоб правильно зрозуміти інформацію і скористатись нею. І зреагувати на звернення громадян. Дякую. Нагадуємо, сьогодні говорили про роботу гарячої лінії у міграційній службі та актуальні питання громадян щодо паспортів. В гостях нашої студії була виконувачка обов'язків, завідувача сектору інформаційної підтримки громадян, управління організаційно-аналітичного забезпечення Головного управління Державної міграційної служби у Дніпропетровській області Вікторія Пешехонова. Дякую, що завітали. Дякуємо. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.